У фойє Надвірнянської міської ради, яке саме є твором мистецтва, відкрилась чергова виставка вихованців дитячої художньої школи під назвою «Архітектурна спадщина Надвірної», де наше місто показане у тій красі, у якій воно є. Юні, до речі, дуже обдаровані художники у малюнку передали численні архітектурні споруди Надвірної. Картини у фарбі супроводжує фотографія реальної споруди, храму, замку чи старого будинку. У світі так ведеться. Учні загальноосвітніх шкіл описують своє рідне місто, вулиці, споруди у своїх письмових творах і віршах, у піснях. Юні художники прославляють своє місто у картинах, у квітах. Надвірнянське телебачення, наприклад, відзняло вже сотні і сотні відеосюжетів під музику «Моя Надвірна» і кожного разу місто як нове. У кожній галузі, кожному громадянину слід створювати славу своїй Надвірній. А особливо, якщо місто має такі прекрасні школи мистецтва, як їх має наше місто. Надзвичайно різнопланову виставку представила Надвірнянська дитяча художня школа і на обласному фестивалі пісні у парку Івана Франка. Ми стараємося до Дня міста завжди виставити нові цікаві роботи в різних техніках. В міській раді ми представили на архітектурну спадщину Надвірне. Діти на історії мистецтва вивчали архітектурні будівлі, які є в нашому місті, 30-м роком побудованим, пізніше, для того, щоб зберегти цю спадщину і не зруйнувати. Вони вирішували її в різних техніках. Там є техніка і акварель, і рисунок, і мішані техніки. Пнівський замок зарисовки є. І важливо, що до кожної роботи є маленька анотація, як цей будинок виглядає, і маленька коротесенька історія. Це, надзвичайно, дітям цікаво, тому що вони, живучи в місті, не завжди мають можливість ознайомитися навіть з тими будинками, з тими архітектурними пам'ятниками, які у нас є. А вже тут, в парку, ми представили роботи декоративно-прикладного мистецтва, академічні рисунки, вироби стіни, викладачів Ружило Оксани Мирославівни, Андрійович Іванни Іванівни, Мороз Віти Володимирівни, Гайдук, портрети дуже красиві, рідних у гуцульських костюмах Марії Васильівни, також мої там є роботи моїх учнів. Так що для насолоди, для надвірнянців ми представляємо чергову виставку, яка буде працювати в міській раді протягом місяця. Будемо раді вашим відгукам на сторінці Фейсбук міської ради.